Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. Бог створив людину як складний живий механізм. Кожна функція нашого організму продумана з великою мудрістю. Бог з величезною щедрістю наділив нас всім необхідним для життя і щастя. Ще цар Давид, що жив понад 2500 років тому, в одному зі своїх псалмів написав: «Прославляю тебе, що я дивно утворений». Вивчаючи анатомію і фізіологію людини, ми починаємо розуміти, що у людини чудове тіло. Завдяки проникненню в таємниці природи ми дізнаємося, що життям людини керують природні закони. Ми благоговіємо перед сучасними електронними чудесами, а між тим в нашій черепній коробці живе настільки складний комп'ютер, що його діяльність перебуває за межами будь-якого розуміння. Людський мозок – це найскладніший механізм з усіх, які ми знаємо. Мозок – центр керування організмом. Нервова система подібна до найскладнішої телеграфної мережі, що постійно передає повідомлення з величезною швидкістю. Окремі нервові клітини здатні прийняти сигнал за тисячну частинку секунди. Це особливо важливо, коли ви, наприклад, торкаєтеся пальцем до розпеченої сковорідки. Больові рецептори в пальці негайно ж посилають повідомлення, і рефлекторна відповідь змушує відсмикнути руку від небезпечної зони. На щастя, все це відбувається дуже швидко. У наш сучасний вік мозок людини відчуває колосальний вплив. Люди, здається, хочуть забути про те, що в них є мозок. Вони затуманюють його наркотиками, перевтомлюють його, буквально підривають його телебаченням і комп'ютером. Вони дратують його кофеїном і нікотином. У хвилини спокою ми краще можемо контролювати свої думки. Використовуючи час відпочинку для пошуку істини, ми знайдемо впевненість у тому, що можемо дати оцінку фактам і вибрати правильний курс дії. Найвища функція мозку, однак, полягає в тому, щоб за допомогою Святого Духа бути вмістилищем самого Бога. В одному з таємничих центрів мозку є місце, де бажає мешкати Ісус Христос. Хоча неможливо вказати його анатомічне розташування, але все-таки десь в нас є ті двері, де стоїть Ісус і стукає, очікуючи, що ми впустимо його. В книзі «Об'явлення» в 3 розділі написано: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Коли ми приймаємо Ісуса, тоді Він стає Христом в нас, надією слави. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас чудово створив на свій образ і подобу. Ми вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до нашої свідомості і Ти направляєш нас на вірний життєвий шлях. Благослови нас на сьогоднішній день. Говори, Господи, до нашої свідомості, оберігай нас на дорогах наших. І ми хочемо Тебе завжди прославляти в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відкрийте сьогодні своє серце для Ісуса. Пишіть про ваші молитовні досвіди, а також не забувайте про молитовні прохання. Ми з радістю будемо молитися за вас. Наші контактні номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Хай Бог вас благословить. Гарного вам дня. До побачення.